Тільки пролетіло 2 тижні від того дня, коли я виклав відео свої думки про екранізацію 6-ї частини та й 6-ї частини в цілому. 17 лютого спільнота Джоджо підскочила з радості. Вийшла перша глава «Механізм» 9-ї частини «Джоджо Ленд». Враження від головного героя, його стенда, персонажів та перебіг подій змусило розділити фанбазу на 2 табори. Когось перша глава заінтересувала, когось, по правді, їх поменше – ні. Я не буду переповідати хронометраж 60 сторінок, а краще роз'ясню свою думку, зроблю певні припущення до майбутнього розвитку сюжету, а також поясню за відсилки. Але все по порядку. Головний герой – 15-річний Джодіо. Зовнішній вигляд цього персонажа вже встиг поширитись на просторах інтернету на пару з Йошидою. Дизайн головного героя хентаїв стають популярними останнім часом. І я скажу, доволі незвичне сиве волосся, чубчик до очей і резинка для волосся у вигляді зірки родинки Джостерів. Ох, ці зумери. З першого погляду Джодіо як ім'я відсилається, що головним героєм є з родини Джостерів, а також має поведінку і злочинність Діо. Але переклад Джодіо з іспанської є, м'яко кажучи, специфічним і багатофункціональним. Деякі з версій перекладу Джодіо яскраво виражає його як персонажа і його протизаконну діяльність. Харизми від нього особливо не пахне, як Джорно, просто з іншим світобаченням механізму. Щодо стенду Джодіо Новембер Рейн, з однієї сторони непривично, що стенд головних героїв, крім Джостера, не подібний на людину і не близької дальності. Але цьому, можливо, і є причина, яку я освічу пізніше. Аракі продовжив ховати відсилки. Новембер Рейн – сингл американського рок-гурту Guns N' Roses з альбому Use Your Illusion 1. З того, що ми побачили, листопадовий дощ атакує ворога каплями-пулями, які прошивають і перетворюють жертву на пластилін. Також можу запропонувати версію, що листопадовий дощ конденсує вологу, а також вміє стріляти не тільки малими набоями, а генерувати масивну атаку через цю штуку у стенда. Ну, принаймні, так було б круто. Дизайн крутий, але виглядає як комар на воді. Щодо використання сили дощу в дії, я не переживаю. Аракі зміг розкрити потенціал нитки. Забавно, що у 8-ї частині Ванда Оф'ю використав таку ж силу, пов'язану з дощем. Пройдемося швидко по спільникам Джодіо. Рідний брат Драгона Джостер. На вигляд стандартна гавайська дівчина з фільмів, яка звабила фанатів і самого поліцейського, але насправді брат Джодіо. Але ми ніяким разом не засуджуємо. Неочікувана стать Драгона розбавила першу главу і стала неочікуваною для всіх, але ніяк не більше. Драгон веде себе як дівчина, яку всі його і так прийняли. Але це зовсім не міняє сюжет. Один раз здивувався і на тому дякую. Хоча було б краще, якщо б цю інтригу Аракі розкрив у пізніх главах, як це було з Hot Pants, якщо б не забув. Stan Smooth Operators, двоюрідний брат Stan'а Sex Pistols. Гладкі оператори деформують речі, але мені чомусь не зрозуміло, чому лице поліцейського стенд розмішав, а відповідно до номерів їм треба міняти цифри, а не деформувати ті цифри, які на номерах. Незрозуміла ця ситуація, але політ фантазії для цього стенда більший. Пако Лавла Тенс. Дорога версія Емпоріо. 19-річний колега-атлет по роботі, який не мав добрі стосунки з батьком. Мовчасний персонаж з дуже дивною силою. Не знаю, як Меріл додумали, що стенд Пако The Hustle хапати речі м'язами ліктя і тильною стороною долоні допоможуть такій великій крадіжці, але їй ясніше видно. Стенд Метушня названий в честь пісні в стилі диско, написана автором та аранжувальником Ван Маккоєм та символічним оркестром Soul City. Пако крутий, чекаю від нього таких ж крутих речей. Ну і найрофланніший персонаж – клієнт, ім'я якого недавно було нам почути в першій главі. Але вже можу сказати, що він буде таким крутим, як і Джошу у 8-ї частині. Так і вже цікаво, який буде у нього стенд. Найцікавіше, що Джодіо, Драгона і Пако називають фріком, саме його, а вони ніби виглядають стандартно. Також потрібно відмітити таких персонажів – мама братів Барбара Енн, яка любить своїх синів, а також яку поважають сусіди. Ну і Меріл Мейці працює на декількох роботах. Цікаво, який в неї стенд? Напевно, ти так подумав, а я маю деяку теорію. Меріл зіграє важливу роль в майбутньому, і в такої особи, звісно ж, є важливий стенд, який Меріл не любить показувати четвірці. Хто вже прочитав 7-ю і 8-ю частину, замітили, що Ракі взяв за привичку копіювати в нові частини старі стенд, або повністю, або деформовано. Так от, на другій сторінці манги нам представили деяку кількість як і ворожих, так і дружніх стендів. The World, DFC, Killer Queen. У 7-й і 8-й частині вони були використані, але якого стенда не було? King Crimson.
Мені здається, що або Меріл, або Рофло Патс володіє цим стендом. Ну, просто так, пальцем небо, можливо, вгадаю. Щодо японця, якого буде грабувати наша четвірка, я вважаю, що це буде не Джоске. Джоске – це занадто очевидно і є деяка проблема. Якщо Джоске стане ворогом Джодіо, у четвірці не буде шансів. Якщо Джодіо і Джоске якось стануть приятелями, то у головного антагоніста 9-ї частини не буде шансів. Плюс, якщо співставляти Джоске і Джодіо, Джодіо відійде на фон, як другорядний персонаж. Але Джоске має появитись у 9-й частині, якщо Аракі не забуде. У Джоске залишилось незакінчене діло – допомогти своїй матері. А може Джоске вже показали? Як там не було, було б дуже-дуже-дуже-дуже прикольно, якщо б це був Джошуа. У який час відбуваються події 9-ї частини? Судячи по коронавірусу, мінімум 2019-2020. Але світ Джоджо не є ідентичним нашому, тому який рік 9-ї частини знає тільки Аракі. На території Гаваїв є велика кількість вулканів. Один з них – один з найбільших діючих вулканів у світі – Кілауе, який у листопаді 2022 року прокинувся. На третій сторінці ми можемо побачити прототип одного з таких вулканів. Можливо, там розташований маєток цього персонажа, не прямо на вулкані, а десь поряд з ним. Можливо, там відбудеться фінал частини. Але вулкан зіграє якусь роль в майбутньому, навіть просто як декорація. В який термін виходить глави? Раз у місяць. Да. Екранізація вийде через трильйон років. А так, напишіть, як вам глава, чи потрібно мені робити такий розбір про наступні глави. Ну, а з вами був 66XRY і бувайте!